Доброго ранку, Україна. Бажаю здоров'я українці, бажаю здоров'я охтирчани. Охтирка – це Україна. Вчора був важкий день, про нього я вам трошки... Територіальний округ. Підприємства працюють. Я викладу також ще номери, на які можна звертатися. Все інше, будь ласка, ще також не викладайте ніяку інформацію не підтверджену. Не дзвоніть тільки для того, щоб сказати, що там воно це чи оце. Будь ласка, всіх люблю, ціную, горжусь тим, що я українець. Слава Україні! Все є Україна!